значить, ці бетонні огорожі були встановлені на вимогу Чопського прикордонного загону, зокрема начальника відділу прикордонної служби Ужгород. Так як, в принципі, на цьому місці металеві турнікети завжди стояли, ось вони передбачені генеральним планом пункту пропуску, але якимись особами в останній час вони частково були розібрані і не забезпечували можливість дотримання режиму пункту пропуску з боку як посадових осіб прикордонного загону, так і громадян. Фактично були встановлені митницею ці тимчасові бар'єри, але зараз, як вам відомо, проходить реконструкція пункту пропуску Ужгород. Ось Євросоюзом частково виділені певні кошти для реконструкції пасажирської ділянки. Нещодавно ми закінчили реконструкцію вантажної ділянки і станом на сьогодні в повному обсязі, як це передбачає законодавство України, на вантажному напрямку здійснюється прикордонно-митний контроль.